Друзі, це відео для 5-ї бригади київської нашої. Ми журналісти. От. Не виплати, не бойові. Вон хлопці позвільнялись. Один у мене там, Петро, другий. Сидять без грошей. За поранення вчасно не виплачують. І куча маса оце дзвонків в цей місяць той. Олексій Михайлович, громада, батьки, вже просять, давайте карну справу на комбаті. Та давайте, ми не проти. На ООН напишемо, на этот самый, на Великобританию напишемо, там слідство возбудим, в ООН слідство возбудим. Сейчас будем, скинемся ще на адвоката, чи я долучу там когось з наших. От. І це не діло. Фінслужба не працює, медики через раз працюють. Я ж кажу, це не керівництво, це треба його трошки підмінити, тому що це так справи не робляться. Отак, як мені, я ж кажу, жаліються вже не один місяць і просять вже давайте карну справу по 5-й бригаді. Ми київські, бригада ця київська, дуже-дуже багато цього матеріалу. Ми там, понятно, що скарги НАБУ, СБУ, військова прокуратура, це все робимо. От, карні справи возбуждаємо, но хочеться, вже родинам і мені хочеться, просто на керівництво зробити, пригласити, по-перше, їх в суд. По-друге, всю доказову базу знести в суд, по всім, як то кажуть, жульническим штукам, що вони там наробили, не буду зараз просто туфтологією займатися. От. І оті от лівачки, хабарнички, що вони так само вимагають, це все популяризувати. Я ж кажу, і замінити керівництво для київських хлопців, для родин, щоб було все як положено. Вовремя виплати, вовремя статус. Родина 200-х, те ж саме, щоб вчасно це все подавалося. Якщо герой, то герой. Якщо полонений, то полонений. Безвісти зникли. До речі, ми військові юристи-журналісти, наш сайт Zemagro.info. Заходьте, Zemagro.info. Ми юристи з 15-го року. І за того прошу звернути саме на нашу організацію. От. І ми зараз збираємо доказову базу по злочинам комбатів 5-ї бригади. Дякую.